Good evening. Доброго вечора. I haven't got looping machine, але в мене є зал, і я покажу, як виступають поети в Україні. Святкуємо, народе! Ти маєш владу! Люди гуляють, співають площі! Буде наша Верховна Рада! Гуляємо, народе, доки є гроші! Робочі народи, виходьмо на страйки, блокуємо палати і комітети! А безробітні, то ви вже звиняйте, єдині корисні із вас – це поети! Святкуємо! Святкуємо! Святкуємо, народе! Святкуємо! Святкуємо! Святкуємо, курво! Виходжу, народи, жінки і діти, всі інваліди та пенсіонери, досить сволоту при владі терпіти. Київ вечірній, не просто цукерки, візьміть же кайки та посмішки щирі. Листя каштанів прикрасить намети, піднімемось разом, народи мій милий, щоб святом життя освітити планету.